Давайте розглянемо процес проєктування в двох словах. Корисно думати про процес проєктування як про високоітеративний процес, що складається з чотирьох основних етапів. На початку процесу дизайнери беруть участь у спробі зрозуміти простір дизайну і намагаються зрозуміти реальні проблеми, які їх користувачі намагаються вирішити, щоб краще концептуалізувати те, що проблема дизайну насправді полягає в тому, що вони повинні вирішувати. Після цього вони часто переходять до дослідження простору рішень, що, як правило, робиться з такими практиками, як ескізи та мозковий штурм, де дизайнери використовують процес генерації ідей, щоб створити багато різних альтернатив для потенційних рішень проблеми дизайну, які вони визначили. Цей конкретний етап процесу полягає в створенні великої кількості різних способів, якими можуть бути зроблені дизайн-проєкти та вирішена проблема, щоб дизайнери мали пакет матеріалу, з якого можна працювати над синтезом ефективного дизайнерського рішення в рамках синтезу рішення. Потім вони переходять до набору практик, які включають в себе рішення про те, що саме сферою реалізації проєкту, які обмеження вони повинні враховувати при визначенні того, як рішення ймовірно буде ефективним, а потім створенні ряду представлень, таких як сценарій проєктування, розкадровки та персони, які призначені для конкретизації їх розуміння проблеми дизайну таким чином, що дозволяє їм більш ефективно перейти до фактичного планування проєктного рішення. Нарешті, і це буде та частина, на якій ми зосереджуємося в цьому курсі, дизайнери переходять до фактичного планування рішення, яке вони збираються реалізувати в плані кодування вниз по лінії. Цей процес ми зазвичай називаємо прототипуванням. Він передбачає створення ряду різних видів представлень, таких як каркаси, прототипи з низькою точністю, макети та прототипи середньої точності. Потім всі ці представлення ітеративно оцінюються з користувачами, щоб отримати зворотний зв'язок ряду питань, які дизайнери мають, коли вони рухаються через процес, щоб вони могли уточнити своє рішення, могли переглянути їх і придумати щось, що буде корисним і корисним для кінцевих користувачів. Знову ж таки, це дуже ітеративний процес, незважаючи на те, що ці чотири етапи виглядають так, ніби вони відбуваються послідовно, насправді дизайнери рухаються туди-сюди серед них, коли вони рухаються процесом, щоб краще зрозуміти проблему, яку вони намагаються вирішити, щоб потім перейти до частин процесу, які дозволяють їм більш ефективно досягти прогресу на наступному кроці. Як я вже згадував, дизайнери, що беруть участь у цьому процесі, створюють ряд дизайнерських уявлень. Від уявлень про їх ранні дослідження користувачів, такі як стіна спорідненості, що ви бачите на зображенні, до уявлень про ідеальних користувачів та їх цілі. Це ми назвали персонами. І ви бачите на екрані приклад такої персони. На сценарії проєктування, які починають рухати розуміння дизайнерам проблеми дизайну в бік деякого відчуття того, як може виглядати рішення. Сценарій, який ми обговорили в останньому курсі, це короткі історії, які конкретизують для дизайнерів та інших членів дизайнерської команди саме те, що дизайнери вважають, що технологія мусить робити, і як користувач буде використовувати її як частину свого повсякденного життя. Це робиться в наративній формі, що дозволяє багато гнучко розуміти то, що технологія робить, і як технологія може впливати як на власне життя користувача, так і на життя людей навколо користувачів. Нарешті, як тільки ці тензори уявлення були створені, дизайнери рухаються до того, щоб насправді уявити те, як буде виглядати реальна система. І це матеріал, який ми збираємося охопити в цьому курсі. Цей процес називається прототипуванням.
Це відноситься до процесу перекладу результатів з формальної роботи в конкретні конструкції, які можуть бути перевірені, переглянуті і допрацьовані до впровадження остаточної системи в програмному коді. Це дійсно важливо розуміти, що фактично кодування системи – це те, що відбувається тільки в самому кінці процесу проєктування. До цього моменту вся конструкція виконується на рівні планів, прототипів, над якими дизайнери працюють швидкими ітераційними способами, щоб вони могли переглядати цей план так часто, як це необхідно, щоб прийти до ефективного рішення. Прототипування – це набор практик, який дозволяє такого роду гнучкість та ітеративний процес, з якого будь-яке з рішень буде фактично зроблено у програмному коді. Дякую за увагу.